Слава Україні, героям слава! Із першого дня російської війни підприємиця із Києва, молодша лейтенантка Євгенія Емераль, вступила до тероборони, а за кілька днів приєдналась до спецпідрозділу української армії. В принципі, я хотіла піти на війну іще у 2014 році, коли вона почалась в Україні. Але, на жаль, тоді у мене була маленька дитина. Тому, як тільки почалася війна, у мене не було ніяких сумнівів. Я просто себе в іншій ролі навіть не уявляю. Ярина Чорногуз служить за контрактом у лавах Збройних сил України як бойовий медик уже 2 роки. Пішла в армію. Частково через те, що давно хотіла це зробити, але я тоді не могла піти, тому що я народила дитину якраз в той день, коли почалося, а то 14 квітня 2014 року. І в 20-му році в січні так вийшло, що в мене близька мені людина, мій хлопець, який був служив в 8-му батальйоні 10-ї бригади ЗСУ, загинув на позиції, з яким я була разом. Я вирішила все-таки піти на контракт, пам'ять про нього. Жінки складають близько 15% особового складу української армії і 25%, враховуючи усіх працівників сектору безпеки й оборони, розповідає ветеранка Катерина Приймак, співзасновниця громадської організації «Жіночий ветеранський рух», яка уже 7 років займається підтримкою прав жінок у Збройних силах і добровольчих батальйонах. Попри це, військовослужбовиці і досі іноді не мають рівних прав із чоловіками. В суспільстві на жінку більше набагато тиску, багато стереотипів. Якщо жінка, її чекає, ну, якби чоловік і дитина вдома, да, зі служби, ви можете уявити, що в суспільстві більш такого традиційно закорінілому можуть говорити, да, про таку жінку. Хоча жінка має право собі обирати кар'єру будь-яку, або там це обидва можуть бути військові. Існує чимало законодавчих прогалин, зокрема у питанні піклування про дітей українських військовослужбовець. Саме через це колишній чоловік Ярини довгий час не міг виїхати за кордон до їхньої доньки, де дівчинка була без інших рідних. Жінки в армії також стикаються зі значною кількістю бар'єрів і під час служби, а щоб заслужити повагу бойових побратимів, їм часто потрібно працювати наполегливіше, ніж чоловікам. За 2 роки в ЗСУ і півроку в Добробаті я можу сказати, що я ніколи не страждала ані від сексуальних домагань від будь-кого з товаришів, ані від якоїсь такої відверто вираженої дискримінації. Тобто, якщо щойно я себе зарекомендувала як солдат, а не жінка, тобто я постійно на цьому акцентую, що я саме солдат, а не жінка, що я буду з усіма і БК розвантажувати, і ходити на виходи, і жити в полях тижнями не миючись. Коли ти це робиш системно, показуєш, що тобі це подобається, тобі це важливо, товариші тебе починають сприймати як рідну. Чесно зізнаюся, перші 2 тижні було дуже складно. Але на сьогодні я довела своєю роботою, своєю старанністю. Хлопці мене прийняли на 100%. І ви знаєте, вони зараз для мене сім'я. Коли ми переїхали до казарми, командир мені запропонував окрему кімнату. Але я сказала, що ні, я буду як усі. Я буду з чоловіками. Так я живу з чоловіками в казармі, на рівних умовах, щоб не виділятися. Для мене немає жодних труднощів у якихось побутових моментах. За 8 років із початку російської агресії проти України жінок у лавах ЗСУ і Добробатах значно побільшало. А жіночому ветеранському рухові вдалося досягти значного прогресу у гендерній політиці у галузі безпеки та оборони. Жінки стали сприйматися вже як кадровий потенціал, а люди стали сприйматися в армії як люди. І з людськими правами. Це дуже великий крок. Про сексуальне насильство в армії, про харасмент ніколи ніхто не говорив там до цього. Ця тема вже не є табуйованою, ця тема піднімається, з цією темою працюється. Так, є багато ще бар'єрів там на цьому шляху, які треба долати. Але це все інституалізувалося. Тобто тепер можуть дівчата йти в ліцей навчатися військовий. Раніше там цього не було. Почали з'являтися там гінеколог в армії там частіше, да, тому що є така потреба. А жіночі кабінети ветеранські там в реабілітаційну програму для ветеранів
вже є гендерно чутливі послуги. Також організація, розповідає Катерина, піднімає питання загиблих жінок на війні. Жінки докладають до перемоги не менше зусиль абсолютно, і їх діти, і їх народ мають право їх пам'ятати, визнавати. Заряд другий, міна Осколкова зарядити. Проблеми гендерної нерівності в армії можна буде вирішити після перемоги України, переконана Катерина. Тим часом, за її словами, найбільш нагальні виклики як для жінок, так і для чоловіків на передовій – це потреби в озброєнні, засобах особистого захисту і тактичної медицини. Тож вона закликає західних партнерів і людей в усьому світі робити більше для допомоги Україні. А тим часом Ярина і Євгенія кажуть, що зроблять усе заради перемоги, заради батьківщини і своїх доньок. Перед тим, як почалась війна, я зі своїм підрозділом була 8 місяців на ротації. Ось десь в останній місяць я помітила, згадала, що вона вже виросла за цей час, що їй потрібно нову ліжечку. Я ось її була замовила в останній п'ятошки, нове таке гарне ліжечко двоповерхове у нашу квартиру. Ось купила там гарну постіль, все, ми там з нею це разом все вирішували. От, і почалася війна, та й повномасштабна. Мені дуже шкода, що вона його так і не побачила. Я дуже сподіваюся, що це що ми переможемо, відновимо кордони тих окупованих сіл, які зараз є тимчасово окуповані з сили міст. І моя дочка таки вернеться в Київ. Звичайно, я дуже хочу, щоб моя дочка повернулася у вільну Україну і жила тут. Я дуже люблю свою країну, вона прекрасна. Плюс, ви бачите, у нас не тільки чоловіки хоробрі, але й жінки теж хоробрі. Це наша нація, наша українська нація. Вона дуже сильна, тому ми будемо захищати землю до останнього. Я зараз кажу про себе. Я дійсно до останнього подиху відстоюватиму цю землю, незважаючи ні на що. Я дійсно до останнього свого дихання буду відстоювати цю землю, незважаючи ні на що. Марія Прус, Костянтин Голубчик, «Голос Америки».